Вітаю вас, шановні глядачі. Децентралізація влади. Перспективи, ризики, проблеми. Об'єднання громад, плюси і мінуси. Про це ми поговоримо у нашій студії із гостею, членом Ради політичної партії «Воля» Ольгою Галабалою. Вітаю вас, пані Доброго вечора. Отже, децентралізація влади. Тема начебто не нова, але про неї замало говорять, бо не всі люди так і розібралися у цій темі, і не всі громади зрозуміли, що це таке і з чим його їдять. Власне, дійсно, є величезна проблема. Ви знаєте, ми зараз зустрічаємося з людьми в різних областях України. Це Рівненська, і Львівська, і Івано-Франківська. Дуже багато роботи ведеться. І всюди, скрізь, однакова проблема. Громади, які приходять, та й не те, що громади, а сільські голови, які приходять, вони починають розуміти суть всього, що відбувається, і є здатні впливати на сам процес. Тому що те, що відбувається зараз, оцей етап, який відбувається зараз, він називається так зване об'єднання громад або початок адміністративно-територіальної реформи, про які всі давно говорять, але ніяк вона не відбудеться. Що це означає? Що зараз в межах одного району має бути створено фактично 2-3 або 4 нових районних центри. Оце ключова суть тої реформи, яка називається об'єднанням громад, яка відбувається зараз. От зараз у Надвірнянському районі в нас є Надвірна як один районний центр, а має бути створено 2-3, 4 чи 5 нових районних центрів, навколо яких об'єднаються села чи міста. Тому що дуже багато людей сприймають цю децентралізацію як створення однієї сільської ради на кілька сіл. Насправді це зовсім не так. Це створюються нові фактично районні центри, які будуть називатися об'єднаними громадами. Ці об'єднані громади будуть мати всі повноваження, які має район. Тобто в них буде свій виконавчий комітет, в цьому виконавчому комітеті буде свій відділ освіти, відділ економіки, відділ культури, відділ охорони здоров'я. В цій об'єднаній громаді, в її центрі буде своє казначейство, буде свій пенсійний фонд, буде своє управління соціального захисту, буде своя пожежна і навіть буде своя муніципальна поліція. Це правоохоронний орган новий, от зараз тільки приймається відповідне законодавство, і він буде підпорядкований тільки раді громаді, але не Міністерству внутрішніх справ. Тому от такий от новий зовсім і устрій, я б сказала, і поділ, який зараз відбувається. Багато людей цього не розуміє. І тому виникають такі, знаєте, ситуації, коли два села чи три села зійшлися докупи, кажуть, ми хочемо мати свій адміністративний центр. Ну, це не зовсім правильно, тому що ви не можете бути новим районом. Навіть якщо це є кілька сіл. Якщо це великі села, по 6, там, 8 тисяч мешканців, ну так, можуть бути, бо дійсно це є велике селище, вже я б сказала. Так само друга суть реформи децентралізації, щоб оцим об'єднаним громадам, які будуть мати достатньо кадрового ресурсу, тому що це все люди, уявіть собі зараз сформувати виконавчий комітет об'єднаної громади в складі там 15-20 людей. Ну це ж складно, навіть з точки зору людей, які там будуть працювати. Тому таким громадам, які відповідають перспективному плану. От, власне, те, що провалила сесія Івано-Франківської обласної ради. Вона не прийняла перспективний план об'єднання громад. А план – це як карта. Хто от намальовано межі, хто з ким буде об'єднуватися і що буде центром. Цей перспективний план має пройти погодження обласної ради, а потім затверджений бути Кабінетом міністрів. І якщо ці громади в підсумку об'єднаються так, як передбачено в цьому плані, вони отримують і гроші, тобто фінансові ресурси, і владні повноваження. От, це, ну, якщо так дуже коротко, ми можемо говорити ще окремо, а скільки грошей отримують, а які владні повноваження отримують, але це дуже коротко суть тієї реформи, яка відбувається зараз. Зараз критично дуже прийняти перспективний план, і хто хоче добровільно об'єднатися, почати це робити. От дивіться, пані Олю, такий великий Надвірнянський район. Ви говорите, що може бути 4-5 великих таких нових районів в межах існуючого сьогодні. А яка територія мала би виходити до нового районного центру? Чи, скажімо, кількість осіб, кількість людей з тих громад, для того, щоб можна було говорити, що оцей новий районний центр є вже достатнім для того, щоб його зафіксували на документах, чи для того, щоб він мав повноцінне життя? Ви знаєте, є методика. Кабінет міністрів України затвердив методику формування спроможних громад. Власне, це ті правила, які визначають,
як можуть об'єднатися громади. І коли ми кажемо про затвердження перспективного плану, то фактично Кабмін перевіряє, чи за цією методикою може відбутися потенційне об'єднання. Так от в цій методиці ні кількість населення, ні площа ролі не грає. Там цих показників немає. Там є один, верніше два ключових критерії. Перший критерій, що в тому населеному пункті, який є центром громади, чи потенційно є центром громади, має бути щонайменше 250 дітей шкільного віку, тобто це діти, які вчаться, чи можуть вчитися в школі, і 100 дітей дошкільного віку. Це діти від 0 до 7 років. От якщо є ця кількість дітей в селі, це означає, що село є перспективним, що в ньому народжуються і ростуть діти, і що воно має шанс подальшого розвитку. І якраз ота от кількість дітей, коли визначалася методика, вона була основоположною, тому що є діти, є життя на селі. Чи в місті тим більше. Це перше. І друге, що є дуже важливим, і дуже багато населених пунктів цього не розуміють і починають сперечатися, кому бути центром громади. Оцих своїх грошей, які отримує громада, а зараз як? Зараз 20% залишається грошей на місцях, а 80% йде в центр. З цього року громади позбавили ще й податку з доходів фізичних осіб, які були основоположним. І після того кажуть, а ваші громади бідні чи неспроможні? Так, слухайте, ну ясно, що бідні, якщо ви їх зробили бідними. Так от, коли рахується, от чи є оця громада спроможною, чи може вона такою бути, то рахуються всі ті гроші, які б мали перейти до громади після об'єднання, а це 65% доходів. От якщо зараз 20 лишалось на місцях, то після об'єднання буде лишатися 65%. І дуже чітко вираховується, чи достатньо буде тих грошей для того, щоб ця громада змогла як мінімум отримувати свій виконавчий апарат, а це виконком, пожежна, муніципальна поліція і староста сіл, які так само отримують зарплату. Чи може така рада отримувати свій апарат? І чи буде в неї ще залишатися хоча б 50% бажано більше коштів на розвиток благоустрою інфраструктури? Ну, якщо говорити про конкретні цифри, бо це так важко, то громада, яка має десь там 10-15 тисяч жителів, мала би мати своїх грошей, а це ПДФО, земельний податок, ну, два основних джерела, як мінімум 2 мільйони гривень на рік. Оце саме та сума грошей, яка потрібна для отримання виконкому, муніципальної поліції, пожежної, комунальних будівель. Якщо так виходить, що от громади об'єднуються, і цієї суми вони не мають, то в жодному випадку Кабінет міністрів такі об'єднання не погодить. Ну, тому що люди об'єднаються, а як вони потім жити будуть? Тому що дотація, яка йде від держави, так, вона може бути на отримання садочків, ця дотація, на інші витрати, але не на апарат. Не на апарат. Тому є такі громади, знаєте, які планують об'єднання, а в них виходить своїх прибутків 500 тисяч гривень на рік. А є такі, що й 100 тисяч гривень на рік мають. Ну, це означає, що така громада не може бути як самостійна. Оце людям треба дуже добре зрозуміти, тому що це два дійсно критерії, які виписані в методиці. Це кількість дітей і гроші. Але ви знаєте, що сьогодні є така тенденція, що кількістю дітей хочуть перекрити свою спроможність цими коштами, про які ви говорите. І є окремі громади, у яких дуже велика паніка, які не хочуть входити до складу там чи об'єднання великих селищ, а кажуть, що їхні села є достатні, бо є достатня народжуваність, навіть перевищення народжуваності, і все. І вже люди кажуть, що раз цього достатньо, то вже зовсім не важливо, скільки грошей і чи зможе себе сама утримати громада. Ну, ви знаєте, я розумію, що ця тема є дуже чутлива для громад, і для голів, і для самих громад. Ну, тому що людям кажуть так, що люди, ви ліквідовуєте свою сільську раду, ну, тому що коли люди створюють об'єднану громаду, то сільська рада буде ліквідована. В селі залишиться староста. Землями, які є навіть в селі зараз, ними буде розпоряджатися рада об'єднаної громади. Це тільки в тому випадку, якщо громада не прийме свій статут. Тому ми всі громади, які йдуть, вирішують іти об'єднуватися, просимо приймати статути територіальних громад. Так от, для людей це питання чутливе. І їм ніхто не роз'яснює, як ці всі, скажімо так, ну, незручності чи моменти узгодити. І дуже часто люди дійсно кажуть, я хочу бути центром. Але ми людям намагаємося пояснити, що люди, у вас є зараз один районний центр. Ну, припустимо, Надвірні чи Надвірна. Ваші села повністю залежать від району. Ви як жебраки ходите в ті районні ради чи в РДА, розумієте? Тому що вашими школами управляє район, вашими садочками управляє район, ФАПами управляє район, і клубами з цього року вже управляє район. Тому що раніше садочки і клуби – це все-таки були в компетенції села. А з
15-го року ПДФО забрали, садочки, клуби забрали. Так все, ваше село нічим не управляє. І ви замість того, щоб зараз якось поступитися своїми амбіціями, дійсно подумати, які нові районні центри ми хочемо створити. Не так, що кожне село окремо буде, не такого не буде, тому що ми говоримо про створення повноцінного ніби міні-району своєю повноцінною інфраструктурою. Так замість того, щоб це зробити і отримати всі повноваження, більше того, отримати гроші, ви зараз сперечаєтеся, ну хто там з ким об'єднається, не об'єднається. Та гірше, ніж вам є, вже не буде. Ну і села це мають зрозуміти. Так само треба зрозуміти, що держава зараз у 2015 році виділяє спеціальний бюджет, це 3,5 мільярди гривень, так званого фонду для розвитку громад, ті, які об'єдналися. І зараз в Україні 6 областей затвердило перспективний план. 6 областей всього, зі всіх. Притому це всі області, які є східні і південні. Так от повірте, жодна з цих областей не зацікавлена, щоб Івано-Франківська область мала свій перспективний план і щоб в Івано-Франківській області об'єдналися громади. Чому? Тому що цих 3,5 мільярди гривень в результаті діляться пропорційно між всіма громадами, які встигли об'єднатися. Ну, щоб розуміти, для кожної громади, яка це сума коштів, то якщо, припустимо, би у всій Україні об'єдналися всі громади, і у кожній області вони об'єдналися, то кожна громада мала би від 1 до 3 мільйонів гривень додатково до свого бюджету для того, щоб завершити дороги, чи добудувати школу, чи добудувати адмінприміщення, чи добудувати будь-яку інфраструктуру. Якщо зараз в Україні об'єднається там 10-20% громад, то громада буде мати приблизно від 5 до 10 мільйонів, а якщо буде така велика громада, як Надвірнянська, то й 20 мільйонів вона може мати додатково у свій бюджет. Тому, звичайно, рішення про об'єднання має бути дуже зваженим. Тому що, щоб ви розуміли в часі, от часу для того, для тих громад, які хочуть добровільно об'єднатися у цьому році, залишилося до 15 липня. А по процедурі до 15 липня має відбутися, якщо вони хочуть добровільно об'єднатися, має бути затверджений перспективний план, відбутися 3 сесії кожної сільської ради, яка входить в об'єднання, відбутися 2 громадських обговорення, тобто 2 сходи села. От ми сьогодні зустрічалися з головами сільськими Надвірнянського району і ці всі моменти проговорювали. Але люди мають розуміти, що ті, хто хочуть добровільно об'єднатися, можуть це зробити в дуже короткий період часу. Тоді, звичайно, вони будуть мати фінансове заохочення від держави, тому що держава буде однозначно вкладати гроші в громади, які добровільно об'єдналися в 2016 році. Тому що держава захоче показати всім іншим громадам, що цей процес є правильний. Це однозначно. Це перше. Але друге, що треба розуміти, що законодавство зараз нема достатньо, ну, зміни в Конституцію не прийняті, закон про самоврядування не змінений. Дуже багато питань є, і людей ці питання турбують. Тому треба розуміти, що ці громади, які пішли на такий крок добровільного об'єднання, так будуть мати фінансові ресурси додаткові, будуть мати величезну кількість уваги, але будуть перебувати в трошки хаосі такому, знаєте, з точки зору законодавчого. Тому що сформується рада громади, а на те питання ще нема відповіді, а тут треба дізнаватися. Але я переконана, що ті люди, які є активними, то вони зможуть дуже багато користі для своїх громад принести, якщо все-таки підуть на такий крок, але, знову ж таки, його дуже добре потрібно зважити кожній громаді. На початку передачі ви сказали, що в Івано-Франківську на обласній сесії не прийняли перспективний план розвитку. Так? Я правильно зрозуміла? Так, так. І знову ж таки, питання. Чому Прикарпаття спить? Ви говорите, що треба дуже швидко включатися в цей процес, щоб і кошти вчасно надійшли, і громади від того виграли. Що може проспати Івано-Франківська область? Ой, вона, знаєте, вже просипає, що дуже прикро, тому що навіть коли ми спілкуємося з іншими громадами, представниками, які з Дніпропетровської, з Одеської області, з Херсонської, вони кажуть, слухайте, ну нам дивно, тому що ви близько до Польщі, ви ніби це все бачили, ви західники, і ви б мали в першу чергу йти і об'єднуватися. В чому є ступор процесу? Я хочу сказати, що коли спілкуєшся з сільськими головами, з громадами безпосередньо, їдеш до людей, говориш з ними. Люди не є проти об'єднання. Коли ти до них доносиш суть того, що відбувається, люди це сприймають нормально. Проблема є в тому, перше, що людям ніхто не доносить інформацію, і тому люди природньо бояться. Слухайте, ну сільську раду, я вже казала, заберуть там. Це незрозуміло. Це перше. Друге, це є однозначно непрофесійна робота на рівні області. Я вже можу про це казати абсолютно спокійно, тому що що мало відбутися і що відбулося? Американці,
уряд Америки, розуміючи, що потрібно, що процес об'єднання складний, він виділив на кожну область грант, тобто це кошти, це не малі суми грошей, що ви розуміли, це там порядка 700-800 доларів заробітної плати людини, виділив кошти для того, щоб сформувати в кожній області на 3 місяці до вересня офіс реформ, який складається з 5 людей. І ці люди, вони мали цей весь процес технічно, методично забезпечувати, розуміючи, що він складний. В результаті по нашій області ми отримали нефахову роботу Офісу реформ. Тобто ці люди, які працюють, які отримують кошти, які б мали з головами спілкуватися, громадам роз'яснювати, депутатам обласної ради роз'яснювати, які так само, інколи, знаєте, якщо ви цим не займаєтесь, ви не можете всього знати, цю роботу треба проводити. То ця робота не була проведена. Більше того, коли всі області минулого тижня, це було з 25 травня, так, всі області в Мінрегіоні проводили консультації з приводу того, а чи правильний наш перспективний план у Мінрегіоні. Так, Івано-Франківська область, а ми там мали бути присутніми, я мала бути присутня, Юрій Дерев'янко, Іван Васильович Мосюк, який голова Асоціації селищних і сільських рад, і, в принципі, ці консультації передбачали такий формат. То область, дізнавшись, що ми будемо там присутні, просто скасувала такі консультації, потім все-таки негласно туди приїхала в Мінрегіон. В результаті, замість того, щоб мати 74 громади у Івано-Франківській області, на сесію винесла 40 громад. Слухайте, голови вже про щось між собою спілкувалися. Були робочі групи, хоча б якісь створені при РДА. І вся ця робота була знівельована. Ясно, що це створило нерозуміння сільських голів. Більше того, обласна рада сказала дуже некоректно, що цей план спустив Мінрегіон. Після того я мала зустріч із представниками Мінрегіону, на яких вони посилаються. І Мінрегіон говорить чітко, можете подивитися всі їхні заяви, що ми нічого не спускаємо, що весь процес має бути добровільним, що він має бути якісно організований на місцях. Ось, і ці всі речі, звичайно, породили недовіру. Породили несприйняття всього, що відбувається сільськими головами, тому що вони себе відчули обманутими. Я себе теж відчула обманутою, розумієте? Тому що коли я знаю, що кожна область має в Мінрегіоні відкриті консультації, і раптом чомусь Івано-Франківська область робить такий крок, я вважаю його некоректним. Все це створило такі недопрацювання, створило фактично те, що ми зараз станом на сьогодні у Івано-Франківській області перспективного плану не маємо. Роз'яснення головам, а як же ж зараз дуже швидко до 15 липня пройти 3 сесії, 2 обговорення, ніхто не роз'яснює. І що буде далі? Ми зі своєї сторони вчора вночі вже завершили, ще раз отримали, перепиталися все в експертів Мінрегіону, щоб мати коректну інформацію о СМІ. Ще раз зробили методичні рекомендації, що зараз потрібно робити головам, сільським головам, в першу чергу надія на них. Але ви ж розумієте, що голова так само, їм треба на когось постійно опиратися. І якщо вони не бачать того плеча, на яке опертися, вони так само не хочуть ризикувати, іти до чогось закликати громаду, а потім, що ж вони будуть робити, якщо це виявиться не так. Тому зараз, звичайно, ми перше спілкуємося ще раз з сільськими головами. Ходимо на сходи селян і пояснюємо все громадам, що ж відбувається. І дуже, знаєте, для мене взагалі було бажання, щоб Івано-Франківська область була примірною чи такою пілотною, на яку б всі звертали увагу з точки зору децентралізації. Я переконана, що нашій області це б дало дуже багато можливостей. Так були б проблеми, але люди б отримали гроші, і отримала би до них увагу з боку держави, з боку європейців. І я вважаю, що такий крок би пішов на плюс. Але за це хтось має взяти відповідальність. На жаль, такої відповідальності зараз ніхто нести не хоче. Пані Олю, наша розмова вже добігає свого кінця. Про що повинні пам'ятати громади, наближаючись до 15 липня? І про що має знати кожен житель не тільки Надвірнянського району, але й Прикарпаття, і України загалом, готуючись до реформи децентралізації? Перше, люди мають розуміти, який є перспективний план. Запитатися у свого сільського чи міського голови, чи у своєї райадміністрації, який зараз є перспективний план. В принципі, те, що є зараз напрацьоване, ви можете зайти на сайт ОДА, облдержадміністрації, з правої сторони буде таке віконечко «Офіс реформ», і там ви можете подивитися, що зараз пропонує область, і куди ваше село чи місто, з ким пропонують об'єднати. Це перше. Друге, людям потрібно
чи ініціювати громадське обговорення, чи якось так зробити, щоб цей процес набув обговорення чи розголосу в їхньому населеному пункті. І разом ставати пліч-опліч із головами, із РДА, приймати для себе рішення, готові вони зараз йти в добровільне об'єднання, чи не готові, чи вони хочуть рік часу поспостерігати за тими, хто буде об'єднуватися. Це має бути головне, щоб люди могли мати доступ до інформації і прийняти свідоме рішення. Оце найголовніше. І якщо люди хочуть отримати інформацію, ви можете зайти на сайт партії «Воля». Ми зараз проводимо роз'яснювальну роботу. Там буде окремий розділ об'єднання громад. І там ви побачите і газету, і всі методичні матеріали, і відео, і роз'яснення для тих, хто хоче дійсно для себе розібратися. Заходьте на сайт воля.ua і там отримайте цю інформацію. Пані Олю, дякую вам за розмову. Нашим глядачам пригадую, що сьогодні у нашій студії йшла мова про децентралізацію влади та об'єднання громад. У нашій студії була член Ради політичної партії «Воля» Ольга Галабала. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей.